За плечима Миколи Штомполя 10 персональних виставок. Місця, зображені на полотнах художника, цілком реальні. Це його мала батьківщина, пейзажі рідної Новопетрівки, Ковалівки, краєвиди Бугу та Гнилого Єланцю. Розповідає, що на виставці «Край, мій рідний край» представив понад 80 робіт. Більшість з них написана за останні 4 роки. Художник – це предсказатель будущого, ходок прошлого і літописець настоящого. Так от, це ті три кита, ті три напрями, по яких я працюю. Виставка працюватиме протягом місяця, але не впустив нагоди завітати на її відкриття земляк художника Віктор Тищенко. Чоловік неабияк вражений реалістичністю зображуваних місцин. Я свою дружину підводжу і кажу: «Люда, ми тут машину ставили, а тут гриби собирали, а тут я рибачив. Люд, а дивися, ж Новопетровка, де твоя мати родилась?» Це наскільки... наскільки приємно і дуже красиво. Натхнення Микола Штомполь черпає не лише з чарівних краєвидів Миколаївщини, а й з історії. Козацькі мотиви знайшли своє відображення в образі Федора Осадчого, одного з перших поселенців сучасної Нової Одеси. Декілька робіт присвятив сьогоденним подіям на Сході. До речі, це вже друга персональна виставка художника, що експонується в музеї імені Верещагіна. Та виставка була, вона дуже така була насичена драмами. А оця виставка, вона відкриває душу і спогади дитинства. Окрім творчості, живописець Микола Дмитрович веде художню педагогічну роботу. Десятки його учнів ставали переможцями обласних і всеукраїнських художніх конкурсів та фестивалів. Катерина Балієва, Павло Ткаченко, MSN Digest.